Шановні друзі, в зв'язку з тим, що погода нам сьогодні мішає провести свято на цьому майданчику, тому вносяться зміни. Постояти. Вже стало доброю традицією щороку в нашій державі 1 вересня визначати всенародне свято День знань. Свято освіти, науки, прогресу. За ці 10 років незалежності Україна зробила свій перший крок на шляху до прийткової, демократичної, соціально захищеної держави. Великі зміни сталися в розвитку освіти, появилися нові навчальні заклади, змінилася якість підготовки спеціалістів. Сьогодні освіта України – це 313 вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації, 658 вузів 1-2 рівнів акредитації. Це понад десятки тисяч загальноосвітніх шкіл і професійно-освітніх закладів. Це мільйони тих, хто навчається, і біля мільйона тих, хто їх вчить – педагогів, доцентів, професорів. Сьогодні студентські аудиторії, шкільні класи прийдуть, школярі, учні, студенти з тим, щоб вирушити прекрасну країну знань під керівництвом своїх наставників. Урочиста лінійка з нагоди посвяти першокурсників число студентів коледжу оголошується відкритою. Вітання до наших вихованців-студентів, учнів лісової школи, шановних колег-викладачів, працівників коледжу лісової школи на природі довгого навчального року. Нинішній рік особливий в житті кожного народу. 24 серпня ми урочисто відзначили 10-ту річницю незалежності України. 7-8 жовтня відбудеться другий Всеукраїнський з'їзд працівників освіти, на якому буде затверджено національну доктрину розвитку освіти України в 21 столітті. А наша школа вступає в перший навчальний рік нового тисячоліття. 1 вересня – свято, яке шанують кожній сім'ї, кожній родині. Його за тих наших випускників є народні депутати, науковці, керівники лісогосподарських підприємств. Ми пишаємося іменами народних депутатів України Ігора Бакая, Олександра Гадрильчука, кандидатами наук Леонідом Копієм, Ігорем Шукевим, Ярославом Михайловичем. Новий навчальний рік ми зустрічаємося поганими показниками. Нам вдалося виконати державне замовлення на підготовку молодших спеціалістів, бакалаврів, забезпечити план прийому на денну і заочну форму навчання, якісно провести ремонт навчальних приміщень, гуртожитків, виконати значний об'єм робіт по благоустрою території. За це велика подяка працівникам коледжу, лісової школи, батькам першокурсників і студентам старших курсів.
символічний студентський квиток. Вітаю вас, успіхів, до самокат. Всі ви будете гарними, дуже лісівниками, тому що дуже так сміло стоїте під дощем. І це на щастя, це на успіх, і хай вам Бог допомагає в житті цьому далі. Шановні колеги, я вже звертаюся і до директорів, до викладачів, і до як колег, і до колег тих, які вже сьогодні вже майже стають на самостійну стежку. Я звертаюся до педагогів, я звертаюся до студентів першокурсників. І хочу ще раз підтвердити, що нинішній навчальний рік далеко незвичайний. Я би сказав і без перебільшення, що він сьогодні ювілейний. Хочу сказати, що без проблем ви могли діставатись до своїх практичних, на свої практичні заняття. У пригоді вам стане автобус, який стоїть отам, поверніться, пожалуйста, новенький автобус, який би вам для занять сьогодні купили. Поверніться, будь ласка. І цей автобус ви вам занять для того, щоб ви могли краще, гарніше доїжджати. Від автобуса ми вручимо директору коледжа. А зараз ще хочу на закінчення сказати, що ми прекрасно розуміємо, що ваші знання сьогодні – це впевнене майбутнє українського лісу завтра. Ви маєте можливість вчити ази лісової мудрості у ваших талановитих вчителів. Адже вони вчили багатьох із нас, допомагають порадові і сьогодні. Бо відтоді піднялися ще вище на сходинку досвіду. І я переконаний, щедро ділитимуся ним із вами. Гідно і високо несли звання студента лісового коледжу, а можливо надалі і Інституту лісового господарства, щоб дорога ваша життєва була рівною і прямою. Ну те, що трошки дощу сьогодні, ну хай народітка прикмета, що дощ – це ознака доброти, щедрості. Ну хай щедрою буде ваша доля, зрошена сьогоднішнім дощем. Та щедрою буде доля нашої України. Юний друже, сьогодні в твоєму житті сталася надзвичайна подія. Ти здобув право носити звання студента Березнівського лісового коледжу. Попереду на тебе чекають незабутні студентські роки, сповнені неспокою, надій і випробувань. Ти оволодівай знаннями, щоб стати справжнім майстром лісової справи. Будь романтиком у житті, прекрасним душею, думками, конкретними ділами. Побачивши у студентської сім'ї Березнівського лісового коледжу перед старшими товаришами, перед своїми майбутніми наставниками, чисто обіцяю систематично і наполегливо володівати знаннями, практичними навичками і професійною майстерністю. Обіцяю всіляко сприяти відродженню національної культури і духовності українського народу. Обіцяю помножувати природні багатства України, стояти на сторожі флори і фауни. Обіцяю додержувати статути коледжу і правил внутрішнього розпорядку, моральних та етичних норм співжиття. Обіцяю бути гідним студентом високого звання студента Березнівського лісового коледжу. Словом і ділом сприяти продовженню його славних традицій. Обіцяю, обіцяю, обіцяю. Thank you.
Дякую.